збільшити розмір застави, до якого розміру ви просите? 1 600 000. А менша інша заклада помірна для її здатні заклади, на вашу думку? На нашу думку, так. Клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Ви наводили якісь виключні підстави для визначення розміру застави, яка перевищує визначений законом розмір? Питання були описані ті обставини, які повинні враховуватись. Таке слово не прописувалось, виключні обставини. Разом з тим, судовому засіданні на це наголошувалось. І хоча і судовий звукозапис судового засідання не вівся, проте вважаю, що жоден з учасників процесу оспорювати цього не буде, що питання необхідності прописувати заставу в більшому розмірі, ніж максимально передбачено законом, оговорювалось і доводилось аргументами. 1 600 000. Ні, більше максимального. Ми зазначали, якої, а от в апеляції ви вважаєте, так, що повинен бути 1 600 000. А що заважало по питанню викласти позицію щодо застави? Тому що не бачили перешкод висловити в цій частині міркування в судовому засіданні, якщо й було зроблено. Можна щось. А яка процесуальна підстава для розгляду винесення ухвалості щодо судді про обрання запобіжного заходу? Я кажу, як клопотання, так? А не висловлення доводів у судовому засіданні. То що заважало клопотання? Збиратися в судове засідання і запитувати думку, якщо це, як я розумію, що вам заважало клопотання належним чином оформити цю вашу позицію? Обмежені строки. Те, що особа була затримана в вихідні дні, фактично в перший робочий день, крім того, були і інші... Тобто написати абзац мотивації, в чому виключність випадку? Це не абзац мотивації, це... Вилучалося майно, зверталися з арештом. Ви чим зараз мотивуєте виключність випадку? Чим ви мотивуєте? Виключність випадку мотивую особи обвинуваченого, зокрема його непогашені судимості, кількість та тяжкість інкримінованих злочинів та суму шкоди, сукупно завдану інкримінованими злочинами. Це ваша мотивація? Так. Тобто в письмовому вигляді це неможливо було зробити до клопотання? Це можливо було, але... Ну, те, то що вас випадку... зайняло це сказати, навіть хвилина не закінчилася. Тобто, що заважало це написати, це питання? Це не було прописано, але було озвучено. Тому що ви скажете, тільки розмір застави. Відповідно, не бачу перешкод для цього мотивації. Тут йде просто застосувати відносно підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів. Щодо застави жодного слова. Суд обрав максимальний розмір, який визначений законом. Виключність випадку не вмотивована. І зараз ви скажете з тих підстав, що суд не врахував виключність випадку. Саме так. Саме так. Просив би застосувати до мого підзахисного домашній арешт. Де він проживає? Він проживає в стилістому місці. Визначений розмір застави, тобто визначений менш суворий запобіжний захід, ніж домашній арешт, про який ви просите? Так. А з приводу застави? Є можливість це застава мій захисний не вчиняв злочин, якщо б у нього були такі великі гроші, то він заплатив за себе заставу, шановні особи. Ми не вирішуємо питання про вчинення чи не вчинення. Я сказав так, застава, це є застава, яка є непід'ємна до нього, і він не вносив і не може внести. Якби він дійсно викрав до цих речей на 500 000, то я думаю, що застава була б зараз. Єдине, я в даний момент, так як розвівся зі своєю дружиною, і так не бачу свого сина. Так як я б хотів би бачити. Ми перебуває на утриманні, я в цьому допомагаю моїй дружині, але бачити мені його не дають. Тому прошу вас єдине застосувати до мене домашній арест, щоб я хоч якось його міг бачити. Я зобов'язаний з'являтися на всі слідчі дії, які будуть проводити. Якщо потрібно, то можуть надати просвіт електронний чи що завгодно. Органі був неодноразово судимий, тобто 5 разів. На даний час у нас готовий новий проєкт підозри у кількості ще виповнення 6 епізодів, які були допрацьовані до вихідних підозрів для нового оголошення. Апеляційні скарги прокурора, захисника 40 в інтересах Моргані, залишити без задоволення ухвалу слідчого судді Луцького міського районного суду Волинської області 16 січня 2017 року про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Моргані Даура Олеговича без зміни. Я вважаю,
вважаю, що на мене застосування до керівника запобіжного заходу в тримання під вартою не було наявної обґрунтованої підозри. На даний час так само мені невідомі ще якими доказами доводить сторона обвинувачення причетність Пігалюка до даної крадіжки. На думку обвинувачення визначений розмір застави щодо Пігалюка у розмірі 80 мінімальних заробітних плат не зможе забезпечити належну процесуальну поведінку підозрюваного. Коли питання не мотивовано в цій частині. Мотивовано. Врахувати. Ну, але просто резолютивна. Резолютивна частина 60 днів. Резолютивні не просили ви щодо застави. А в мотивуванні? В мотивуванні є, в резолютивні що просто. Застосувати запобіжний захід у вимті тримання під вартою. Штрафу на 60 днів. Апеляційні скарги прокурора, адвоката Давида Олександровича Славича в інтересах Пігалюка Вадима Ігоровича залишити без задоволення ухвалу слідчого судді Луцького міського районного суду від 16 січня 2017 року про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Пігалюка без зміни.